Олександр Скляр – капітан яхти «Катерина». Для його екіпажу, що налічує 5 людей, це другий вихід на воду в цьому сезоні. В попередній регаті виявили недоліки нових вітрил. Все відкоригували, каже капітан. Загалом, аби йти під вітром, треба поєднати в собі безліч навичок. Зокрема, спеціальні швачки, механіка, маляра, китувальника. В процесі експлуатації це ще і в сантехніці розумітись треба. А ще й навички повара. Знань потрібно багато, часу бракує, задоволення не з дешевих. Це історія, як захоплювали Миколаїв. Це історія конкретно цього місця. Вона лишиться назавжди, а ми таким чином її культивуємо. Зазвичай підготовка до вітрильного сезону починається задовго до його старту. Цьогоріч карантинні обмеження внесли свої корективи, розповідає Віталій Поставчук. По-перше, потрібно після зими встановити щогли, приготувати та оглянути корпус. В кого є малярні роботи, їх також потрібно виконати. Перевірити такелажні роботи, ремонт вітрил. Виходить щонайменше тиждень на підготовку. Як і на всіх підприємствах, в яхт-клубі дотримувались карантинних заходів. І це все не можна було робити вчасно, бо наша яхта тут на зимівлі. Але щойно зняли обмеження, то ми в стислий термін почали готуватись. Однак ті, в кого корпус дерев'яний, повністю не впорались з цією проблемою. На борту «Сінопу» 4 яхтсмени. Старшому – 50 років, молодшому – 14. Вік учасників регати за Кубок пам'яті не обмежували. Після шикування та рівняння на прапор екіпажі рушили до старту. Маршрут гонки – Миколаїв-Очаків-Миколаїв. Але мілина Буського лиману – не єдина складність проходження дистанції, говорить організатор змагань Олег Астахов. Катастрофа зі стоянками. Минулого року ми намагались підійти в Очаків, але там викликали навіть поліцію, тому що територія стала приватною, вхід неможливий. Навіть якщо викликати швидку допомогу, не знаємо, куди підходити. Нереально це вирішити, тож користуємось тим, що дала природа. Стоїмо на якорях поблизу пляжів. Стартувало 29 яхт. Після старту один екіпаж зійшов з дистанції. Яхта «Весна». Фінішуватимуть спортсмени 7 червня, орієнтовно о 15-й, біля пам'ятного знаку героям десанту Костянтина Ольшанського. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.